Сергій Звєрєв уперше вийшов на публіку після невдалої пластичної операції. Він знову знявся у кліпі з Іриною Білик. Я плакав. Ти жди мене, ти тільки жди мене, жди мене, жди мене. За 3.5 хвилини вони встигли сказати «Жди мене» 36 разів. Це не рахуючи каламбуру «Когда дожди». «Когда дожди». Бо тоді 40. «Ти тільки жди, ти тільки жди, жди». Що? То не Звєрєв після операції? То колишній міністр транспорту? Червоненко? Пане Червоненко, в мене є 2 питання до вас і 1 до Бога. Чому Білик? Чому співати? Господи, чому? Чому? Чому ти не дав їм заспівати «Жги мене»? Тоді би ти мав повне право їх спалити. Ти тільки жди мене, жди мене, жди. Пане Червоненко, ну ви їх гоните?